Під стінами Хмельницької адміністрації знову людно. Представники низки громадських організацій, ветерани АТО, волонтери стали ініціаторами мирної акції протесту. Зібралися ті, хто не згоден з зціленням команди Зеленського, запропонованої Росією формули Штайнмаєра. Дехто приходить цілими родинами – молодь, пенсіонери, усі, кому не байдуже. Дуже мене, як кажуть, зачіпає, дуже мене тривожить ото теперішня боротьба нашого президента, нашої, як кажуть, нашого уряду за так званий мир. Такий мир, такими методами, він нікому не потрібен, нашій країні він не потрібен. Наш народ ще дуже не розуміє тої небезпеки. Плакати та патріотична символіка – основні знаряддя мітингу. Акція протесту пройшла без правопорушень, жодних бійок, кожен міг виступити та висловити свою думку. Я прийшов така сама людина, як і ви, сюди, щоб віддати свою шану тим хлопцям, тим дівчатам, які стоять зараз на сході, які зараз лежать в лікарнях, які лежать по той бік. Ми не можемо зараз мовчати. Люди вимагають, щоб влада не капітулювала перед країною-агресором у питанні вирішення війни на Донбасі. Вимоги є чіткі – це недопущення формули Штайнмаєра і недопущення того, що в ній анонсується. Звичайно, ніякого особового статусу Донбасу, ніяких виборів на окупованій території, допоки наші війська не будуть контролювати кордон України. І, звичайно, що ніякої народної міліції і всього того, що там описується. Ніхто не бачив поки що ніякого закону про особливий статус, але по тій формулі, що там озвучується, ми не можемо допустити в Україні того, що може відбуватися. Цю формулу запропонував свого часу колишній міністр закордонних справ Німеччини, на той час голова ОБСЄ Франк Вальтер Штайнмаєр. Згідно з його пропозиціями, Донбас отримує особливий статус в день проведення виборів на окупованих територіях на тимчасовій основі. Після того, як ОБСЄ засвідчує законність таких виборів, закон набуває чинності постійно. Дуже багато також військових, ми спілкуємося з ними, вони негативно сприймають, вони кажуть, що будь-які такі розведення, вони були на користь Росії. Будь-які протести, вони не можуть бути прогнозовані. Так? Це ж не можна по формулі розрахувати так, ага, значить сьогодні буде так, завтра так. Тобто будь-які процеси, це живий організм, вони можуть розвиватись, вони можуть занепадати, так, в залежності від того, як буде діяти влада, як буде потуги громадянського суспільства розвивати. Хмельничани не мовчатимуть, доки їх не почують, а ми будемо слідкувати за перебігом подій.